Ліва та права печінкові протоки ductus hepaticus dexter et sinister, зливаючись в місці виходу з печінки на вісеральній поверхні в ділянці porta hepatis, утворюють загальну печінкову протоку ductus hepaticus communis, яка має довжину 3-4 см і діаметр 5-9 мм. Міхурова протока ductus цистикус, яка має довжину 2-5 см і діаметр 3-5 мм, проходить по вільному краю печінково 12-палокишкової зв'язки лігаментум гепатодуоденалі і зливається з загальною печінковою протокою, утворюючи загальну жовчну протоку ductus холедохус. Міхурова та загальна печінкові протоки можуть з'єднуватись під гострим, прямим і тупим кутом. Іноді міхурова протока спірально огинає загальну печінкову протоку. Загальна жовчна протока ductus холедохус має довжину 5-8 см і діаметр 6-9 мм. Загальна жовчна протока ductus холедохус має 4 частини. Супрадуоденальну від місця злиття загальної печінкової і з міхуровою протокою до зовнішнього краю 12-палої кишки. Ретродуоденальну від зовнішнього краю 12-палої кишки до голівки підшлункової залози. Панкреатичну проходить позаду голівки підшлункової залози або через її паренхіму і інтрамурально проходить в товщі стінки 12-палої кишки. Відкривається протока в 12-палу кишку великим сосочком папіля дуодені майор у несхідну частину 12-палої кишки на її присередній стінці. Тут знаходиться папіля дуодені майор. Варіанти з'єднання загальної жовчної протоки і панкреатичної протоки. Ductus pancreaticus, ductus холедохус можуть впадати у 12-палу, несхідну частину 12-палої кишки наступним чином. Впадають у 12-палу кишку у вигляді єдиної протоки. Другий варіант з'єднується в стінці 12-палої кишки і панкреатична протока впадає у 12-палу кишку окремо. Перед злиттям утворюється така розширена частина, яка називається ампула гепатопанкреатіка, в яку вливається ductus холедохус і ductus панкреатікус. Безпосередньо ця ампула відкривається несхідній частині 12-палої кишки на папіля дуодені майор. За даними деяких вчених, може бути додаткова протока підшлункової залози, і вона відкривається трошки вище папіля дуодені мінор. Тобто можуть бути присутні в несхідній частині 12-палої кишки два сосочки. Жовчні шляхи мають сфінктери, що регулюють виділення жовчі. Сфінктер Людкінса в шийці жовчного міхура. Сфінктер Мірізі в місці злиття міхурової утворення загальної жовчної протоки. Сфінктер Одді, а це сфінктер загальної жовчної протоки у місці проходження протоки через ампулу великого сосочка 12-палої кишки. Тобто в цій ділянці сфінктер Одді. Він регулює надходження жовчі в зазначену кишку. Є такі структури, також виділяють як клапани Хайстера, складки слизової оболонки міхурової протоки. Слизова оболонка має розвинену підслизову основу і збирається у такі ось спіральні складки. Незважаючи на назву, вони не виконують клапанних функцій. Жовчний міхур розташований у міхуровій ямці на нижній поверхні печінки. Правильно сказати, вісеральній поверхні печінки.
фоса везіцефелі. Він служить орієнтиром межі правої частки печінки. Анатомічні частки – частини жовчного міхура – дно, тіло і шийка. Слизова оболонка жовчного міхура вислана високим циліндричним епітелієм. Кровопостачання жовчного міхура відбувається наступним чином. Артеріальна кров надходить до міхура по міхуровій артерії. По міхуровій артерії, яка є гілкою правої печінкової артерії. Права печінкова артерія є гілкою артерії гепатіка комуніс. Ось вона заходить в портогепатіс, поділяється на артерії гепатіка декстра і артерії гепатіка сіністра і гілкою. Артерія гепатіка декстра є артерія цистіка. Венозний відтік від міхура відбувається переважно по міхуровій вені, що впадає в вену. Лімфа від міхура відтікає як в печінку, так і в лімфатичні вузли воріт печінки. Міхурова протока, спільна печінкова протока та міхурова артерія утворюють трикутник Кало. Топографо-анатомічне утворення. Іннервація жовчного міхура. Рухову інервацію забезпечують волокна блукаючого нерва та постгангліонарні волокна із червних ганглів. Рівень преганглінарної симпатичної інервації – Т8-Т9. Чутливу інервацію здійснюють симпатичні волокна від корінцевих ганглів на рівні Т8-Т9. Слід зазначити піврозташування анатомічних структур у воротах печінки. Наступне. Зліва направо, спереду, назад іде ductus hepatis communis, потім вена порта, потім артерія гепатіка communis. Абревіатура, яка просто можна запам'ятати як абревіатуру 2 ductus vena arteria.